Я настільки тебе люблю, що без тебе в світах задихаюсь. Кожен порух твій серцем ловлю, душу повнячи з краю до краю, і пече мене, і болить, коли струєна чужотою я шукаю і не бачу віч переповнених вщерть тобою. Як безмежно тебе люблю, то за що мені та покута серед сотень облич навстріч? Не вловити твій дух, не відчути. Ти повітря і корінь вплав, я зірвусь звідусіль іскристо уклонитись святим місцям твого духу з любов'ю.